Потреба військово-морських сил України у кваліфікованих спеціалістах водолазної служби різко зросла після передислокації з анексованого Росією півострову Крим. Більшість спорядження стандартів НАТО, молоді, навчені, але, на жаль, не свідомі контрактники-водолази, викладацький склад та учбово-тренувальний комплекс Академії Нахімова – все це було втрачено. Аби підрозділи флоту ефективно виконували завдання за призначенням, командування військово-морських сил швидко знаходить шляхи вирішення цієї проблеми в Одесі. З 2015-го на факультеті військово-морських сил при Національному університеті Одеська морська академія розпочинають роботи курси з підготовки спеціалістів та надання їм кваліфікаційного рівня водолаз. Навчання майбутніх підводних фахівців довірили вже досвідченим викладачам та військовим водолазам, які мають за плечима тисячі занурень. Зараз тут проходить тренування вже третього набору. Цього тижня хлопці покінчили з теорією, успішно склавши модуль та перейшли до практики. Для більшості з них живе знайомство з аквалангом та іншим водолазним спорядженням лише починається. Проте, освоївши відповідні знання, вони впевнено беруться до дій. Опускаємо його в воду, дивимося на всі з'єднання різьбові, редуктор, клапан вдоху, клапан видоху, регулятор тої ступені. Опускаємо його вниз, щоб воздух не травив. Все, таким образом мы проверили аппарат на герметичность. Аппарат не травит. После этого делаем доклад командиру спуска, что аппарат к работе готов. За три місяці військовослужбовці повинні набути відповідних фізичних та психологічних якостей для виконання завдань під водою, а також навчитися проводити всі типи підводних робіт, передбачені програмою підготовки. Для отримання кваліфікації водолаз потрібно відпрацювати не менше 20 годин під водою. Хочу відмітити даний курс, той, що зараз проходить навчання, можу відмітити в кращий бік, тому що більш відповідально віднеслись до цього і командири підрозділів, які направили на навчання свій підлеглий особовий склад, так і, відповідно, військовослужбовці, які навчаються. Тобто, я вважаю, що цей курс буде набагато краще, ніж попередній. Є бажання і є відповідальність. Процес навчання нелегкий, насичений важливими знаннями та навичками, що необхідно набути. Проте ті, хто вже справився чи не з половиною випробувань, не жалкують про обраний шлях, затрачені сили та освоєну інформацію. Про військову медицину, про фізіологічні особливості людей, які занурюються. Тобто курс доволі таки добрий і багато нам дають наші командири знань. Мені подобається ця професія. Рівень підготовки водолазів для вітчизняних військово-морських сил повністю відповідає вимогам до натівського фахівця. Аби забезпечити за необхідності якісну взаємодію з водолазними спеціалістами військових флотів провідних армій світу. Наші хлопці вчаться використовувати як легке спорядження, так і більш потужні зразки, що стоять на озброєнні таких країн, як Данія та Сполучені Штати Америки. У найближчих планах – введення в підготовку водолазів, тренувань на незнайомій місцевості та необладнаному узбережжі з використанням мобільного водолазного полігону.